Добрий день. В ефірі ЮА «Буковина новина». У студії з вами Максим Калінчук. Стан поранених українських моряків нашим колегам на ЮА першому прокоментував постійний представник президента України в Криму Борис Бабін. Ми знаємо, що декільком пораненим були зроблені операції, їх стан сталий, але не дуже простий. Поранення осколкові, повідомив представник. Троє українських моряків із захоплених учора російськими силовиками в Азовському морі суден нині у Керченській лікарні номер 1. Їх стан оцінюється як неважкий. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. З посиланням на російську колегу Тетяну Москалькову. Щойно знову говорили з уповноваженим Російської Федерації з прав людини Тетяною Москальковою. Вона повідомила мені, що наші моряки знаходяться на території міста Керч. Наразі відбувається їх опитування слідчим прикордонного управління ФСБ Російської Федерації. Москалькова запевнила мене, що їм надана вся необхідна допомога і загрози життю немає, повідомила Денісова. В Україні можуть ввести воєнний стан. Це обговорили на засіданні Ради національної безпеки і оборони, яке відбулося сьогодні опівночі. Що таке військовий стан та які наслідки можуть бути для українців? Дивіться далі. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо, на думку військових, вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як от президентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіокомпаній. Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту. Його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує. Необхідно щонайменше 226 голосів «за». Введення режиму воєнного часу не передбачає виконання усіх цих пунктів. Зокрема, вчора опівночі президент Петро Порошенко розповів, плани ввести військовий стан в Україні не передбачають оголошення війни та негайної мобілізації. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. Чи введуть нині воєнний стан в Україні, вирішить парламент. Голосуватиме сьогодні о 16-й. Через ожеледицю від ранку до травмпункту звернулося більше 15 людей. Вчора ж у 23-х виявили переломи. Як розповів лікар-травматолог лікарні швидкої медичної допомоги Дмитро Власов, через ожеледицю на дорогах кількість потерпілих збільшилася. Чернівчанку Зарему Данилович до травмпункту привезла швидка. Сьогодні вранці на вулиці Комарова вона травмувала ногу. Я йшла вранці, і дуже ковзко на дорогах, дуже ковзко. І я хотіла зайти в магазин, і ось там є такий невеличкий спуск, там суцільний лід, спуститися неможливо, нічого не посипано. Людей дуже багато. Уличні травми, да, падіння на вулиці. Це голеностопні сустави, лучезап'ясні сустави, ну, плюс колені, розбиті голови теж не виключаються. Лікар-травматолог каже, більшість травмованих – люди похилого віку. Радить при ожеледиці носити зручне взуття на стійкій підошві та по можливості утриматись від прогулянок у першій половині дня.
Працівники управління поліції охорони у суботу заблокували два приміщення на вулиці Головній, 66. Вони не допускали людей, які називають себе орендарями бару та ресторану. Начальник поліції охорони каже, мають договір із власником приміщення. Дозвольте мені пройти. Це є моє майно і мені потрібно пройти до свого майна. Тетяна Баранова каже, в дві будівлі, які вона орендує, увірвались невідомі люди. За її словами, о пів на шосту спрацювала сигналізація. Відтак сюди приїхали працівники поліції охорони. Зараз в приміщенні і зірвали замки ті люди, які себе називають власниками. Так, але ми, я особисто, Радевич Єремій Іванович, ми не маємо ніякого відношення до тих конфліктів, які між власниками теперішніми і між власниками минулими. Тетяна каже, за умовами договору оренда продовжується після зміни власника. Показати договір вона відмовляється. Представник власниці приміщення Євгенії Шмігельської каже, всередині будівлі перебувають люди, яким воно належить. От вона тут знаходилася тільки по тій причині, що ми вимушені були діяти виключно у законний спосіб. Ми не могли сюди прийти, взяти її за плечі, викинути звідти. Вона обманювала. Вона казала, я буду платити орендну плату, буду завтра, післязавтра. Дайте ще пів року, дайте ще 3 місяці, дайте ще місяць. Дайте ще 2 місяці, дайте і так десь під 3 роки. Також жінка каже, що працівники поліції охорони не допустили у приміщення слідчого, якого вона викликала. Зараз свавілля, так, і ті вчинки, які виконує Державна служба охорони, це жах, це протидії поліції, яка хотіла просто зайти сюди. Сергій Чеботар, начальник управління поліції охорони, каже, що у них є договір із власником приміщення, тому туди виїхали його працівники. Є договір, він укладений з замовником, з власником цього приміщення і земельних ділянок. Я повторююся, документи всі були вивчені як юридичною службою управління поліції охорони, так і юридичною службою департаменту поліції охорони. Погодження на охорону цього об'єкта в нас є. За інформацією Державного реєстру нерухомого майна, Тетяна Баранова була власницею 15% цих приміщень. Однак з 2014 року власником бару та ресторану є Євгенія Шмігельська. Олена Дуняк, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Суп із полину та ліпнина з льону – їжу, якою харчувались в часи Голодомору, в суботу студенти Української академії лідерства запропонували чернівчанам. Свою акцію «Непороховані» з 1932-го приурочили 85-й річниці геноциду української нації. Усі страви студенти готували самостійно. Тут ми приготували звичну їжу, яку тоді могли дозволити люди собі дуже рідко, бо насправді їсти якісь висівки чи насіння – це було за справжнє щастя. Тут ви можете побачити, це ліпнина з льону, а тут також з будь-чого, що можна було тільки знайти. Тут є горох, тут є кукурудза, але це насправді було за щастя. Якщо вони їли таку їжу раз в місяць, то це справді було дуже добре. Тут ми зварили типовий суп, який варився на будь-якому зілі, яке тільки можна було знайти. Тут є полин, тут є кора дерев, тут є шишки, тут є будь-що, справді, що люди могли тоді знайти і що було не заборонено, що допомагало їм кожного дня вижити. Ірина Осадчук знає про ці страви з розповідей матері. У мене є мама, яка пережила Голодомор. І це все, що ви, дівчата, мені розказували, це все розказує мені мама, коли я приїжджаю. Ті люди, які пережили Голодомор, вони дуже сильні духом, і вони дуже міцні, і вони, як вам пояснити, вони не бояться життя. Батьки Алли Скорейко пережили голод у 40-х роках. Клобуду їли, кропиву їли, їсти не було, лизали з мисок, злизували з жорон зерна там, де мололи. Батько навіть страшно говорити, він розказував, що навіть їли от пташенят маленьких. Ну, страшно було. Мар'яна спробувала на смак ліпнину із льону. Я розумію, що це їли для того, щоб хоча б якісь сили були в організмі. Тобто про якісь смакові властивості тут вже зовсім мова не йшла. Їжа така, щоб просто вижити і змогти прожити далі. Я думаю, що це дуже важливо пам'ятати. І якісь такі заходи, і така їжа допомагає зрозуміти і цінувати те, що в нас є зараз. Це ідея того, що ніби показати тут місцевим, показати зараз українцям, що
в які часи ми зараз живемо, які часи до цього, які були на той час 32-33 роки, наскільки вони були жахливі для українського народу, і відтворити частково. Акцію «Непереховані з 1932-го» Українська академія лідерства провела в 6 містах України. Аліна Ковалдіна, Антон Томанюк, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Одразу після нього дивіться марафон щодо захоплення українських кораблів в Азовському морі. Далі протягом дня у прямому ефірі без перерви на рекламу у студії Суспільного політологи, колишні військові та посадовці говорять про наслідки атаки для України та її значення у міжнародному контексті. О 16-й годині заплановане закрите позачергове засідання Верховної Ради, на якому депутати мають розглянути питання запровадження воєнного стану в Україні. Новини, звіти та обговорення дивіться наживо у марафоні на всіх телеканалах Суспільного, зокрема нашому та UA1. Слухайте на українському радіо та читайте на сторінках у Фейсбуці.